Запах Різдва Мар'яна Савка. У кожного свята свій колір і смак, і, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі – це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині. Матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині. І так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, і дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою. І з комина в'ється прозорий димок, і пахне так смачно, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них. І пахне вечірній незайманий сніг.